Анастасія Українка. Біль в душі. Розривається серце. 128-ма. Там були найкращі. Їх там зібрали, аби нагородити. Інакше вони могли б жити. Їх покликали, аби вручити відзнаки та раною в серці навічно для рідних тепер. Ракетою влучили вбивці, бо ж знаки хтось серед своїх їм злив. Усіх поховають як неймовірних героїв, та мамам, дружинам та дітям потрібні живими. Навіки прокльону тепер замість втіхи, бо їх там зібрали, аби нагородити, інакше вони могли б жити. Листопад 2023 рік.